За даними екологів, використання пластику загрожує глобальною екологічною катастрофою. Тому у багатьох країнах світу є обмеження щодо цього. Зокрема, у Франції, Італії, Сінгапурі заборонено використовувати будь-які пластикові пакети. А в Танзанії навіть передбачена кримінальна відповідальність за їх реалізацію. У жовтні минулого року остаточно заборонив деякі види продукції з поліетилену Європарламент. А в Україні цьогоріч у січні зареєстровано законопроект, яким також пропонують обмежити використання пластикових пакетів. У Тернополі таку ініціативу підтримують. Все більше тернополян надають перевагу екосумкам замість поліетиленових пакетів. Екотурбинка не лише безпечна для довкілля, а й чудово підходить для походу в магазин чи на пляж. Крім того, може стати прекрасним подарунком. Людмила Кильба вже багато років принципово не користується поліетиленовими пакетами, носить лише екосумки. Коли йду в магазин чи разом з дітьми, стараюся взяти з собою свою турбинку, щоб не засмічувати навколишнього середовища пластиком лишнім. Скажіть, будь ласка, в порівнянні з поліетиленовими турбинками, це зручно? Ну, це дуже зручно, практично, багаторазове використання. І я ще співпрацюю з такою програмою «Життя в стилі еко». І ми також рекомендуємо всім долучатися до цієї програми. На думку жінки, повністю відмовитись від пластику в побуті неможливо. Проте вона намагається використовувати його якнайменше. Якщо є можливість, я беру товари на вагу і я просто кидаю в кошик без поліетиленових маленьких пакетків і там вже на місці зважить і все свою торбинку покидала. І тим самим чином кожен раз я зменшую засмічення навколишнього середовища, бодай тими кількома пакетиками. Я вважаю, що якщо ця людина кожна буде робити такий свідомий крок в своєму житті і тим самим чином ми збережемо наше навколишнє середовище для майбутніх поколінь. Анна Юріївна теж у своєму повсякденному житті прагне екологічності. Користується екосумками замість пластикових пакетів. Крім цього, жінка вирощує у себе на городі овочі. Більше поважаю екологію. Я екологічно чисті продукти маю, село вирощую, дітям передаю. Всьому я більше прихильна до екології. Сушу ніківські рослини, пакую їх тільки паперові мішочки. Навіть сама склеюю часом. Я не дуже прихильниця тої хімії, того всього. Я більше на натуральному живу. Тернопільські школярі свідомі того, яку шкоду для навколишнього середовища несе пластик. На їхню думку, екосумки – це не лише практично, а й модно. Скажіть, будь ласка, екосумки – це модно? Так, звичайно, це модно і це надзвичайно круто, що ми маємо можливість таку і використовувати їх, тому що вони багаторазові. Мені здається, що це дуже круто і що наше місто приймає участь у такому, це надзвичайно кльово і було б класно, якщо інші міста долучалися до такого. Я також вважаю, що екосумки – це дуже модно, тому що це практично, зручно, багаторазово і це підходить під любий стиль одяг. Отож, всі ми знаємо, що пластик розкладається близько 400 років і тому ми заохочуємо сьогодні усіх тернополян використовувати сумки багаторазового використання. Активістка із Чорткова Христина Глухань підтримує різні екологічні проекти. Вона брала участь у челенджі «21 день сортування сміття». Сортуючи сміття перших 3 дні, найважчим для мене стало визначення типу самого сміття. Прийшлось погуглити та встановити додаток, який реально мені допоміг у цій справі. І це дало мені ще один поштовх до того, що потрібно замислитись, що життя наших наступних поколінь залежить від нас самих. Навчилася з користю використовувати екотурбинку та термокружку. Взяла участь в загальноміському забігу. Замість того, щоб кидати папір, певні його види я перетворюю у фігури з модельного оригамі. А що зробили ви заради майбутнього?